Так сьогодні виглядає бус для військових медиків, який вчора, розповідає один із славутських волонтерів, був бусом цивільним. Сплатувався цей бус в цивільній системі, але ж от прийшлось нам перевести його на медицинську. Грузовий, пасажирський, різниці немає, переробляємо на військові рейки, його стан, як говорить. Анатолій Турицький каже, робить у майстерні все, що скажуть. Все, що хлопці скажуть, красим, наприклад, можу допомогти обдирати ту машину, готувати до покраски. Треба сварка, значить, Віталій дає задачу, варим, чистим і так далі. Ну, все, що треба. Віталій Ординський розповідає, цього буса переобладнували швидко, бо строки були стислі. Остання ця машина, що ми переробили, просто нам сказали, що треба було вчора, ми її переробили за день. Ну, прийшла пуста, не було всередині нічого. Порожню машину, розповідає, обладнали сидіннями для військових медиків та двома підвісними ношами для поранених, які на міцність випробовує Анатолій Турицький. Каже, ноші витримають навіть дуже огрядну людину. Віталій Ординський каже, таку конструкцію вигадав їхній колега, також славутчанин В'ячеслав Соколовський, який наразі на фронті. У нас тут вже з початку війни, оцей повноштамної, з лютого місяця, по-моєму, це вже, по-моєму, сьомий чи восьмий бус перероблений. Привозять до нас, і ми переробляємо під медичний евакуатор. Машини в Славуту на переобладнання приганяють із України, із Європи нетішинські волонтери. За словами Віталія Ординського, в майстерні працюють десяток волонтерів почергово, коли мають час. Прийшов бус, і хлопці приходять, той до обіда, той після обіда. Анатолій Казіміров, який допомагає матеріалами та особисто переганяє автівки, в тім числі й на передову, розповідає, від початку активної фази війни переобладнали більше десятка машин. І не всі вони приходили порожніми. З деякими, каже, доводилося довго возитися. Зараз практично, якщо віддається ця машина, то майже кожна машина має прямий зв'язок. Тобто хлопці або щось питають, або ми питаємо, як вони, відгуки їхні, дещо поправляється потім. За його словами, думка переробляти автівки спала місцевим з клубу «Швендя», який почали першими волонтерити в такій справі в 2014-му. Тоді ми в Чугуєві за 4 дні переробили 8 МТЛВ. Готувалися до цього, звичайно, але в цей раз трошки, мабуть, важче, тому що якщо в 2014 році це були 8 однотипних машин, а зараз практично кожна машина, вона різна. Це є і там і Форди, і спринтери, і Фіати, приходиться хлопцям підлаштовуватися під кожну машину. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.